Так, друзі, всім привіт. Дивіться, яка погода сьогодні. Просто бомба. Шепче просто. І отаку погоду передали на 12 днів. Так що сонячничок он на горизонті стоїть. Чекає, поки його змолотять. Значить, сьогодні волога була 12. Чекаємо днів 3-4. І залітаємо молотить. Ну, а сьогодні, значить, повиганяли всю техніку. Камазіка, кейса вигнали. Прицепчик відтягнули камазовський і займаємося трошки орлом. Значить, перетягуємо, перевозимо дрова, які раніше замовляли у лісгоспі. Перевозимо їх з бази додому, щоб вони були вже на місці. Значить, стоїть у нас твердопаливний котел і будемо топити дровцями. Ну, вже не перший рік, вже та більше 5 років. Значить, дерево сосна. Горить хорошо, нічого там не забиває, значить перевірено вже роками, так що вам побажаю приємного перегляду, як ми все це робили. Ну а ви там не скупіться на лайкосика, на підписочку, ну і на перегляд до кінця відео, так що всім приємного перегляду.
це був ще один КАМАЗ. КАМАЗ був 5320. Це ми з нього забрали мости на наш КАМАЗ, той що 4310. Ну а зараз він нам отак по господарству слугує.